Женя, дивись, який дармовіз я собі придбала. А чи знають миколаївці значення цього слова і якими можуть похизуватися? Зараз питаємо. Дармовіз. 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 Що воно може означати? Я впевнена, у вас точно такий є вдома. Та й не тільки вдома. Будь-де. Це дуже українське слово, так? Да? Українське слово, так. Ми звикли називати цю річ інакше, але от відповідник український саме ось такий – дармовиз. Тобто є інше українське слово, але воно більше русське, як би, з русского. Вони бувають різні, я вам підкажу. Різні за структурою, взагалі, і м'якенькі, тверденькі, і різного кольору. Ви точно як турист маєте це знати. Ви везете це додому, там, батькам. Невжелі магнітик? Трошки не це, ні. Картина какая-то. Я не знаю. М'якенькі, тверденькі. То есть я могу привезти это как сувенир с разных стран. А вот это выс, это значит, что оно висит или нет? Да. Уже добре, уже так. А что у нас еще? Полотенце? Не, ну полотенце твердо не было. Так, сейчас что? Брелок. Это брелок? Дармо выс. Даремно висит уже. У вас є дармовиз? Зараз ні. Але взагалі? А, ні, є, на ключах. А ну покажіть. Є. Дармовиз? Ну, на дармовщинку то ми всі розуміємо. Вис то, мабуть, висить щось. Це не люстра? Ну, якісь знижки, ні? Розпродажі якісь? А чому він там? Ну, бо він висить, він хоч висить? Ну, висить. А чому він тоді дарма висить? Ой. От кажуть, дарма висить, дарма вис. Це є майже у кожної людини. 100%. І у вас теж є. Ця річ буває різна. М'якенька, пухкенька, це тверденька. Що, брелок? Брелок? Господи! Це брелок. У вас є дарма вис? Ні, зараз немає. А які взагалі у вас є? Кролик. Пухкенький. Пухкень. А у вас є? На ключах, звичайно. А ну показуйте. А ну показуйте. У мене ключ гарний, кстати. Хай показує, бо в мене звичайний. І звідки ви привезли його? З Києва? З Києва, ага. Просто є друга половинка. В людини, так. Кохана людина, і тому складається в сердечко в Києві. Дармовиз, може намисто? Буси? Сережки? Я думаю, ви везли, можливо, от були у інших місцях. Сумка багажна. Везли. Подарунок. Ну, щось. Типу... Сувенір. От щось типу сувеніру, але які бувають сувеніри? Магніт? Магніт? А ще? Ну, вис. Висить. Так, дармовис. Висить. Я забула, як називається, може, оця, що на дверях висить річ. Як? Колокольчик чи дзвіночок. Дивіться, вони бувають різні. Бувають м'якенькі, бувають тверденькі, різної домовичок? Форми. Домовичок? Ні. Оберіг, може. У вас на ключах висить брелок? Брілок. Ні, не висить. У вас немає дармовиз? Ні, нема. Немає. А купуєте комусь у подарунок дармовиз? Дуже рідко. Це щось безкоштовне? Ну, як варіант. Це дуже складні слова для мене. Якщо подарують, то може стати безкоштовне. Дармовиз. А, тобто це подарунок? Як подарунок? Це частенько як подарунок. Не знаю, це якісь загадки. Це є в кожної людини. Воно таке маленьке. Іноді дуже миле. Домашня тварина? Ні, це більше не живе. Це така річ. Я впевнена, що у вас теж є. Я не знаю. Я думаю, я даже слова не знаю на русском. Це брелок. Підвізка. У вас є дармовиз на ключиках? Ні, немає. А у вас немає дармовиза? Ні, немає. Дармовиз чи брелок? Як краще? Прикольний дармовиз.
дармовис. Предмет, який чіпляють, підвішують до чого-небудь. Підвіска – брелок.